Полонених українських моряків кинули за грати в анексованому Криму. Підконтрольний Росії суд постановив тримати їх у СІЗО у найближчі 2 місяці. Рішення стосується усіх 24 наших військових. Їх, нагадаю, захопили минулої неділі у Керченській протоці. Усі подробиці у нашому матеріалі. Напередодні в окупованому Криму судили 15 українських моряків. Київський районний суд Сімферополя на 2 місяці заарештував 12 полонених українців. 3 поранених – Андрія Артеменка, Василя Сороку та Андрія Ейдера – узяв під варту суд Керчі. Рідні обстріляних бранців про долю своїх хлопців дізнаються здебільшого з новин. Підозрюють, на них тиснуть. Позвонил своей девушке, но не со своего телефона. Сообщил, что он лежит в больнице в Керчи, что он ранен. Вчера Васе дали можливість таку. Він зателефонував своїй дружині Ірині, сказав декілька фраз. Живий, здоровий, руки, ноги цілі, все. Навіть не привітав з днем народження, хоча в неї вчора був день народження. І я думаю, що він говорив те, що йому дозволили говорити ФСБ. Наразі український уряд вирішує питання грошового забезпечення полонених військовослужбовців та їхніх родин, а також оплату адвокатів. Нам треба невідкладно, буквально протягом декількох днів, прийняти рішення щодо забезпечення фінансування витрат на адвокатів, які потрібні сім'ям, безпосередньо ті, які представляють інтереси наших військових на території окупанта. За словами українського омбудсмена Людмили Денисової, представників української сторони до політв'язнів не допускають. З 24 поранених 3, одна знаходиться в лікарні, є один важкий поранений, але всі прооперовані. І зараз, за інформацією, опять же, Російська Федерація, яка надає, ну, вона безумовно в такому обмеженому вигляді, вона каже, що ніякої загрози життю нема. Кожний наш військовополонений буде розписаний за слідчим, так званим ФСБ, і туди кожний слідчий сам приймає рішення по допуску будь-яких осіб до цих військовополонених за наших хлопців. Нібито інших проблем нема, але ми чекаємо. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін сподівається на підтримку міжнародних партнерів під час саміту Великої Двадцятки 30 листопада, 1 грудня в Буенос-Айресі. Для нас дуже важливо, щоб світові лідери, і саме про це ми говоримо, президент відповідно на рівні глав держав, я на рівні міністрів закордонних справ, надіслали не просто дуже чіткий сигнал президенту Росії, а вимагали від нього і звільнення наших хлопців, і звільнення наших суден. Українських моряків засудили до 2 місяців тримання під вартою. Згідно з рішенням так званого суду, вони будуть у Сімферопольському СІЗО до 25 січня 2019 року. Що потім – невідомо. Зараз у Росії в анексованому Криму утримують 64 українських політв'язні. 27 з них перебувають на території РФ. Найбільший термін – понад 20 років за неіснуючі злочини дістали Микола Карпюк, Станіслав Клих, Олександр Малафєєв та Олег Сенцов. Анастасія Старовой, телеканал «Інтер».